ринку загально. І останнє питання, як ви гадаєте, чи можуть оці ці люди, вище вами згадані, бути на обміні наступному, про який говорив президент Зеленський? Хороше питання. Я думаю, що проблема цієї історії полягає в тому, що влада, на жаль, не пояснює, в якому форматі, за яких умов, на яких, які, тобто, взагалі, як ведеться цей обмін, яким чином доходять спільного якогось знаменника Росія і Україна в плані обміну полоненим. Як створюють списки взагалі? Як створюють списки? Чому туди потрапляють ті чи інші люди? Тобто, у мене, наприклад, величезне питання, чи обміняли ми людей на людей 7 вересня? Чи там пішли якісь інтереси? Чи там були інтереси, про які ми просто не знаємо? Державні. І це дуже важливо. І мене, як журналіста, звичайно, трошки, ну, так от, скажу прямо, дратує те, що влада не артикулює зі мною, не пояснює мені. Тобто, якщо я зараз наберемо в прямому ефірі Людмилу Денисову, вона нам не прокоментує це питання, скаже, відстаньте, це все знаходиться за закритими дверима і дізнаєтеся про це постфактум. Чи відбудеться обмін і чи є шанс цього разу потрапити в списки у кримських татар, тому що ми знаємо, що минулого обміну був тільки один представник кримських татар, це Едем Бекіров. І то я хочу сказати, що тут не фактор національний зіграв, тут зіграв фактор здоров'я. Тобто ми прекрасно розуміли, що цю людину потрібно рятувати, і рятувати негайно, тому що вона просто помре у СІЗО, і тут неважливо, кримський татарин, ти українець чи росіянин. Тебе просто треба витягувати, бо ти за політичними мотивами знаходишся у тюрмі і просто можеш померти. Чи відбудеться цього разу, чи попадуть кримські татари? Я дуже сподіваюся. І мені здається, що є величезний запит і є, ну, величезна якась, тобто мені буде незрозуміло і мені буде дуже, ну, якось гірко і відчуття несправедливості, якщо кримські татари цього разу не потраплять у списки. Тому що це у нас, якщо подивитися на людей, які залишилися, то більшість із них кримські татари. Навіть ще тоді, коли не відбувся перший. Дуже велика більшість.